Штурм облради. Десятки людей увірвалися нині до Миколаївської обласної ради і вимагали відставки очільника області Олексія Савченка. Від депутатів люди вимагають недовіри очільникові області, бо прізвище Савченка фігурує у не найкращому світлі у справі про можливе доведення до самогубства бойового льотчика Владислава Волошина. Після його загибелі колеги по Миколаївському аеропорту, яким він керував останнім часом, заявили про тиск на директора з боку саме чиновників обласної державної адміністрації. Савченко на допиті звинувачення відкинув і наразі перебуває на лікарняному. Голова облради пояснила представникам правих сил, які, власне, пікетували будівлю, що недовіру очільникові області можна оголошувати лише після його звіту. А оскільки Савченко нині на роботі немає, він недоступний, депутати ухвалили заслухати його звіт на позачерговій сесії. Водночас керівник поліції Миколаївщини Юрій Мороз, якого ЗМІ прямо пов'язують із Савченком, зажадав, аби справу Волошина у його відомства забрали.